Вітаю на лекції з фармацевтичної хімії. Сьогодні вона в нас присвячена антибіотикам, їх характеристики, класифікації, зв'язку між структурою дії, механізмом дії, методом аналізу, методом синтезу та застосування в медицині. Лектор – доцент кафедри хімії ліків та лікарської токсикології Афанасенка Ольга Вікторівна. Антибіотиками називають хіміотерапевтичні речовини, які продукуються різноманітними мікроорганізмами, вони мають здатність знищувати чи вибірково пригничувати ріст збудників бактерій або затримувати розвиток злоякісних пухлин. Перший антибіотик був знайдений, відкритий Олександром Флемінгом, британським ученим, в 1928 році, а чистий пенициллін виділили британські учені Флорі і Чейн, за що в 1945 році вони втрьох отримали Нобелівську премію по фізіології та медицині. Сучасна класифікація антибіотиків базується на їх хімічній будові, і першим класом є бета-лактамні антибіотики, які підрозділяються на два класи – пеніциліни та їх напівсинтетичні аналоги та цефалоспорини. Також існують антибіотики глікозидної будови, ароматичного ряду, аліциклічної будови, поліпептидної будови та протипухлинні антибіотики. Дія всіх антибіотиків є бактеріальною та бактерицидною, але вони по-різному впливають, механізм дії їх різноманітний і пов'язаний із різним прикладанням до знищення бактеріальної клітини або за рахунок пригнічення синтезу клітинної стінки, як працюють бета-лактамні антибіотики, або порушення біосинтезу білка вплив на різні суб'єдиниці рибосом або за рахунок пошкодження цитоплазматичної мембрани або гальмування синтезу нуклеїнових кислот. Суттєво ми розглянемо механізм дії кожного класу окремо. Добуваються способів добування антибіотиків декілька. Більшість з них добувається за допомогою мікробіологічного синтезу на основі пеніциліну або стрептоміцину, пліснів або грибів. Також мікробіологічний синтез проводиться на потужних підприємствах і складається з чотирьох стадій. Першою стадією є підготовка живільного середовища та пророщування спор актіномицетів. Далі велика довготривала складна стадія, яка є стадією ферментації, безпосередньо синтезу біологічних цих сполук, вона відбувається в асептичних умовах при постійній аерації повітря, постійній температурі та pH. Третьою стадією є виділення антибіотиків із культурального середовища за допомогою фільтрування або центрифугування. І остання, найбільш довготривала і дороговартісна стадія – це їх розділення та очищення від білкових домішок. Проводиться з використанням різних методів хроматографії. Також може бути використаний чистий хімічний синтез, таким способом добувають лівоміцетин та його похідний, а дуже широко зараз застосовується сполучення мікробіологічного та хімічного синтезу. За допомогою мікробіологічного синтезу добувається базова якась структура, на яку за допомогою потім хімічного синтезу нанізуються вже інші залишки і утворюються різноманітні напівсинтетичні антибіотики. Механізмом дії антибіотиків пеніцилінового ряду є блокування синтезу пептиду глікану. Це біополімер, який є основним компонентом клітинної стінки бактерії. Це призводить до порушення цілісності цієї клітинної стінки і бактеріальна клітина лізується, розчиняється, тобто антибактеріальна, бактерицидна дія справляється.
Хімічною основою всіх бета-лактамних пеніцилін-антибіотиків пеніцилінового ряду є 6-амінопеніциланова кислота. Вибачте її формули зверху, а знизу ми вже бачимо загальну формулу безпосередньо пеніцилінів, лікарських засобів похідних амінопеніциланової кислоти. Вона має два цикла: цикл А п'ятичленний і цикл Б чотирьохчленний, який називається бета-лактамним, тому і антибіотики називаються бета-лактамні. Також міститься карбоксильна функціональна група та ароматична аміна група первинна. На двох наступних слайдах ви можете побачити залежність між хімічною будовою та біологічною дією пеніцилінів. Вона досить складна та багатоступенева. Головне, що ви маєте пам'ятати, що на біологічну дію пеніцилінів впливає замісник атом водню в метиленовій групі. І бета-лактамний цикл дуже легко розщеплюється, оскільки це не дуже стійка структура, вона чотирьохчленна. Цикл чотирьохчленний, ми пам'ятаємо, що такі цикли є не дуже стійкі, і вона розщеплюється, він розщеплюється під дією температури, під дією солей важких металів, під дією пеніцилази, ферменту пеніцилази, і розщеплення цього бета-лактамного циклу приводить до повної втрати біологічної активності та прояви алергійної дії. Саме тому, наприклад, антибіотики пеніцилінового ряду не стерилізуються, не піддаються тепловій стерилізації, тому що буде спостерігатися порушення бета-лактамного циклу. В Державній фармакопеї України присутні три лікарських засоби похідних пеніцилінів бета-лактамного ряду. Це бензин пеніциліну натрієва та калієва сіль. В карбоксильній групі може бути або катіон натрію, або катіон калію. І ампіциліну натрієва сіль. Оскільки в них методи аналізу дуже схожі, тому я їх об'єднала в одну табличку. І для ідентифікації цих трьох лікарських засобів використовується інфрачервона спектроскопія, тонкошарова хроматографія проявниками єпари йоду, кольорова реакція із формальдегідом та концентрованою сірчаною кислотою і відповідна реакція на катіон натрія з гексагідроксистібіатом калію і на катіон калію із тартратною кислотою, із винною кислотою. Хочу звернути вашу увагу на нефармакопейну реакцію ідентифікації бета-лактамних антибіотиків. Це гідроксамова проба. Оскільки лактамний цикл – це в нас внутрішній амід, так само, як і лактон є внутрішнім естером. А ми пам'ятаємо, що для естерної та амідної групи ми використовуємо гідроксамову пробу для ідентифікації, так само ми можемо застосувати її для ідентифікації бета-лактамного циклу. Після додавання гідроксиламіну в лужному середовищі в нас утворюється гідроксамова кислота, чотирьохчленний бета-лактамний цикл руйнується, утворюється кислота. І після взаємодії з солями купрума або ферума у нас утворюються кольорові солі. Солі купрума забарвлені в зелений колір, солі ферума у червоний колір. Антибіотики цефалоспорини містять в основі своєї будови 7-амінацефалоспоранову кислоту. Різниця полягає в тому, що в структурі базовій в нас не п'ятичленний цикл, а шестичленний цикл. Бета-лактамний так само зберігається, і тому цефалоспоріни також відносяться до антибіотиків бета-лактамного ряду. В Державній фармакопеї ми маємо також три лікарських засоби похідні цефалоспоринів. Це цефаліксин, цефтріаксону натрієва сіль і цефатоксиму натрієва сіль.
Так само методи аналізів в них схожі і схожі з попередніми пеніцилінами. Єдина різниця полягає в тому, що в методі тонкошарової хроматографії використовується не кольорова реакція, а пластинку переглядають в ультрафіолетовому світлі. Методи кількісного визначення антибіотиків є біологічними. Вони ґрунтуються на порівнянні оцінки здатності пригнічувати розвиток тест-культури мікроорганізмів. Раніше ми з вами ще не зустрічались з такого типу методом кількісного визначення. Активність встановлюють або дифузним, або турмодіметричним методом. Найбільш широко використовується метод дифузії Вагар, який полягає в порівнянні дії певних концентрацій досліджуваного і стандартного зразків антибіотики на тест мікроорганізм. Після завершення на ось на цьому малюночку ви можете побачити, що вимірюють після інкубації діаметри зон затримки росту тест мікроорганізмів. Біологічну активність антибіотиків виражають в одиницях дії. Це мінімальна кількість антибіотика, яка пригнічує розвиток тест мікроорганізму в певному об'єму живільного середовища. Ви пам'ятаєте, що вони бувають різними – голуб'ячими, жабячими та таке інше. Наступний клас лікарських засобів – це антибіотики аліциклічної структури групи тетрациклінів. Механізм їх дії полягає в пригніченні синтезу білку на рівні рибосом, що порушує включення амінокислот до пептидних ланцюгів білків, які синтезуються. Вони діють бактеріостатично, мають здатність накопичуватися в мікробних клітинах. На малюночку ви можете побачити схему, яким чином діють тетрацикліни на бактеріальну клітину. Ми будемо вивчати і в ДФУ наведені фармакопейні статті на природні тетрацикліни, тетрациклінну гідрохлорид та напівсинтетичні тетрацикліни доксацикліну моногідрат. Це кристалічні речовини жовтого або світлого жовтого кольору, малорозчинні основи, а солі добре розчинні у воді. Всі вони мають амфотерні властивості. За рахунок фенольних гідроксилів розчиняється в лугах, а за рахунок диметиламіна групи в четвертому положенні має основні властивості і розчиняється в хлористоводневій кислоті. Ідентифікацію проводять за допомогою тонкошарової хроматографії, проявляють в ультрафіолетовому світлі. Ви можете бачити, яким чином наносять розчинений, досліджуваний, стандартний речовинний на хроматографічну пластинку. Це хроматографічна камера, проявник і кінцева хроматограма. І ми порівнюємо досліджений зразок із фармакопейним стандартом за місцезнаходженням, кольором та розміром. Вони мають бути однакові. Також вимірюється питоме оптичне обертання і використовується метод ультрафіолетової спектроскопії. Кольоровою реакцією використовується реакція з кислотою сульфатною. Відбувається реакція дегідратації. Утворюються ангідропохідні тетрациклінів дегідратації від щеплення води. Да? І ці сполуки, які утворилися, мають специфічне забарвлення від залежності від самого тетрацикліну. Кількісне визначення ДФУ рекомендує метод рідинної хроматографії. Можна використати мікробіологічний метод дифузії Вагар та спектрофотометричний метод. Наступний клас антибіотиків – це антибіотики аміноглікозиди. Це антибіотики широкого спектру дії, і з хімічної точки зору вони є глікозидами, тобто сполуки, які мають цукрову та нецукрову частину, яка пов'язана між собою глікозидним зв'язком. Механізм їх антибактеріального впливу пов'язаний з необоротним зв'язуванням з 30С-суб'єдиницями рибосом, що
призводить до включення незвичних амінокислот в пептидний ланцюг. В результаті цього утворюються дефектні поліпептиди, руйнується цитоплазматична мембрана бактеріальної клітини, що веде до її загибелі. Ми будемо розглядати стрептоміцин, сульфат. Формула його представлена на слайди. Зараз я поясню, з яких частин він складається. Будова виглядає таким чином. Пам'ятаємо, що якщо в циклі в нас є атом кисню, то це фуранозна та піранозна форма запису моносахаридів. Да? І це в нас вже не цукрова частина. Стрептоміцин в якості аглікона міститься сполука, що називається стрептидином. Стрептидин, ось він у нас містить два гуанідинових фрагмента. А цукрова частина складається з дисахариду. Дисахарид називається стрептобіосамін і складається він з метилглюкозаміну та L-стрептози. Зверніть увагу, будь ласка, це метилглюкозамін, да? А це в нас L-стрептоза. Ось ці фрагменти, вони підписані. Зверніть увагу, що стрептоза містить альдегідну групу. Да? Альдегідна група, спиртові гідроксили, метиламінна група і два залишка гуанідіна. Стрептоміцин також є амфотерною сполукою. Кислотні властивості за рахунок спиртових гідроксилів, у нас їх велика кількість, а основні властивості за рахунок двох залишків гуанідіну та метиламінна групи. Аліфатичний амін, да, має сильні основні властивості. Ідентифікації. Для ідентифікації використовують тонкошарову хроматографію і так звану мальтольну пробу. Звертаю вашу увагу, мальтольна проба часто використовується, ці питання зустрічаються в кроковських тестах, тому будьте уважні. Під дією луги в лужному середовищі відбувається гідроліз стрептоміцина і із стрептози утворюється так звана сполука, яка називається мальтол. Мальтол має фенольний гідроксил і з феромахлоридом, як любий фенол, утворює комплекс, який забарвлений в червоний колір. Наступною ідентифікацією на стрептоміцин є так звана реакція Сакагучі. Під дією окисників, перхлориду, наприклад, натрію або калію, із залишків гуанідіну стрептоміцина утворюється аміак. При взаємодії з альфа-нафтолом утворюється кінцева сполука по типу індофенолу і колір спостерігається синій, так як і індофенольна проба для фенолів. За рахунок альдегідної групи в L-стрептозі можна проводити реакції, характерні для альдегідів, тобто реакцію срібного дзеркала з реактивом Неслера, з мідно-тартратним комплексом, да, з реактивом Фелінга, а також реакцію з резерцином, реакція утворення ауринового барвника. Методами кількісного визначення використовується метод діфузії вагар з тест-мікробами або спектрофотометрично за мальтольною пробою. Наступним класом є антибіотики макроліди. Вони містять макролідне кільце, циклічне, лактонне макролідне кільце, зв'язане з углеводними залишками. Першим препаратом був ерітроміцин. Також в Державній фармакопеї України і в сучасній медичній практиці застосовується гентаміцину сульфат, канаміцину моносульфат та азітраміцин. Формули їх ви бачили на слайдах. Це антибіотики інгібують синтез бактеріального білку за рахунок зв'язування з 50S субодиницею рибосом. Ідентифікують за ДФУ адсорбційної спектрофотометрії в інфрачервоній області. Кількісне визначення проводять методом рідинної хроматографії. І хочу вам показати те, що я казала, що питання кроковські є стосовно мальтольної проби, да, які із антибіотиків можна ідентифікувати за реакцію утворення на мальтолу. Вірною відповіддю є стрептоміцина сульфат.
І величеньке таке питання, бачите, багато така віньєтка, багато тексту, але фактично питання стосується гідроксамової проби, гідроксамової реакції. Да? Реактив для ідентифікації оксациліну натрієвої солі, гідроксіламін солянокислий в присутності натрію гідроксиду розчину нітрату і який структурний фрагмент молекули виявляється. Виявляється в нас бета-лактамний цикл. Як тільки ви бачите гідроксиламін і купрум або ферум – це є гідроксамова проба. На сьогодні в нас все. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних лекціях з фармацевтичної хімії.